Давид Огрому 11 років. Він читає уривок з казки Тови Янсона «Долина мумі тролів». Хлопці прикинулися від холоду. Її гривка змокріла. Імла клубочилася поміж деревами і вже за кілька кроків усе втрачало у свої обриси, зникаючи у суцільній сірій пелені туману. Ще раз, будь ласочка, ти поспішаєш, цього не потрібно робити. Ще раз, будь ласочка. Давид розповідає, як готувався до озвучення казок. Читав голос, спочатку записував на диктофон погано говорив, так от дзвінким голосом, тому я прийшлося мені читати самому голос, і тато оцінив це як добре. Отак от мені треба було читати на кастингу, як я зараз і прочитав. 14-річна Вікторія Петришин читає українську казку «Сорока ворона». Так, сорока ворона, не треба гудіти в нос. Сорока ворона на прибічку сиділа, діткам казку варила. Вікторія розповіла, чому бере участь у кастингу. Я вирішила прийти на кастинг для озвучення казок, щоб діти, які мають вади зору, вони могли послухати і проникнути в історію казки. Я вважаю, що головне для озвучки – це проникнути в роль персонажа і з правильною інтонацією прочитати. Керівник проєкту «Байки.UA. Діти для дітей» Діна Ібрагімова каже, запланували запис 30 аудіоказок. Це будуть казки нових авторів, українських авторів, які сьогодні пишуть, яким потрібно, щоб їх чули і щоб їх читали. Одна казочка повинна йти десь на лист. Це повинно бути 15, 20, 30 речень для того, щоб слухалося і для того, щоб дати цій казці повний вигляд. Бо діти працювати на великі казки не вміють, не можуть, це дуже важко. Це повинно бути акторська гра. Перед початком кастингу Діна Ібрагімова провела для учасників майстер-клас з розминки голосу. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.